Трагедія в Новолуганському. Від ворожих радіо постраждали мирні жителі. Москва – ворог. Нова стратегія Нацбезпеки США. Розгреблися, чи справді столичні шляхи звільнили від снігу. Про все це у найближчі півгодини. Це новини на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Восьмеро людей постраждали під час ворожого обстрілу селища Новолуганська на Світлодарській дузі. Серед них і шестирічна дівчинка. Вона у лікарні, потребує допомоги психологів. Напередодні ввечері бойовики накрили мирне селище з реактивних систем залпового вогню. Стріляли з боку окупованої Горлівки. Снарядами зруйнувало і спалило півсотні будинків, школу, дитячий садок і медпункт. Пошкоджено лінію електропередачі, газопровід. Усю ніч поліція і рятувальники обходили пошкоджені будинки, фіксували руйнування і надавали допомогу людям. Оперативний штаб допомоги постраждалим розгорнули в будівлі Новолуганської селищної ради. Українське МЗС обурене виходом російських військових зі складу спільного центру з контролю і координації припинення вогню. Цей крок у Києві розцінили як чергову провокацію, яка підриває мінські домовленості. І звернулися до міжнародних партнерів, щоб посилити тиск на Кремль. У ЄС вже заявили, що Росія має виконувати свої зобов'язання щодо розв'язання конфлікту. Напередодні МЗС Федерації оголосило, що сьогодні російські військові, які працюють у центрі, залишать Україну. Нібито через те, що Київ умисно ускладнює їм роботу. Україна хоче домовитися про припинення вогню на свята. На цьому українська сторона наполягатиме під час останніх цього року переговорів тристоронньої контактної групи у Мінську. Вони відбудуться уже завтра. Про це повідомив представник України в робочій підгрупі з питань безпеки Євген Марчук. Водночас він вважає, що досягти перемир'я цього разу буде надзвичайно важко, саме через рішення Росії відкликати своїх військових зі складу спільного центру. І ще одна домовленість під великим питанням – обмін полоненими. Бойовики гальмують процес, написала у Фейсбуці перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. За її словами, українська сторона хоче встигнути завершити обмін до новорічних свят. Але багато людей зі списку ОРДЛО категорично не хочуть повертатися на окуповані території. А декого вже звільнили через українські суди. Втім, бойовики все одно наполягають, щоб їх передали російській стороні. Вчорашня скайп-конференція в мінському форматі так і не розв'язала цієї проблеми. В Україні сьогодні продовжаться снігопади, в багатьох областях ще й похолодає. Гідрометцентр повідомляє про снігопади на півночі і заході країни. Негода охопила 12 областей. У шістьох знеструмлено 147 населених пунктів. А осередком снігового апокаліпсису став Київ. Через завірюху місто паралізували 10-бальні затори. Близько сотні ДТП за день. До очищення доріг залучили 450 одиниць техніки. Заручниками снігу стали сотні пасажирів. Рейси в аеропорту Київ скасували, а на під'їздах до столиці вишикувалися колони фур. Їм заборонили в'їжджати в місто, доки стихія не втихомириться. Ну, а яка нині ситуація на автошляхах столиці, дізнаємось від нашого Даніла Снісера. Даніле, розкажи, де ти зараз і чи змінилася ситуація від учора? Олю, вітаю. Ну, зараз ми перебуваємо на в'їзді до столиці зі сторони Житомира. Тут від самого ранку на трасі утворився багатокілометровий затор. Сотні автівок рухаються з максимальною швидкістю до 10 кілометрів на годину. Деякі водії залишають свої автівки, не витримують і рушають до столиці пішки, як і пасажири громадського транспорту. Кажуть, що частково рух ускладнено через те, що багато фур на в'їзді до столиці, адже їм від вчорашнього ранку було заборонено в'їзд до центру, до Києва. Але зараз фури вже до Києва заїжджають. Тільки до центру їм і досі заборонено центральними вулицями столиці рухатися. Їх пускають по об'їзній трасі. Їду з чаєк. Уже минут 20, наверное, последние 2 километра. Ну, это ужасно, эта трасса, ее за ночь, наверное, можно было почистить. Фуры стоят, я не знаю, почему их нельзя было остановить на КП. Они перегородили, сейчас едут перегораживать весь город. Ті, які можуть рушити, ті й їдуть. В середину Києва не пускаємо, пускаємо по окружній дорозі.
Якщо говорити про сам Київ, то ситуація там сьогодні дещо краща у порівнянні з учорашнім днем. Дороги почищені, а водії дослухалися до порад київської влади та пересіли зі своїх автівок на громадський транспорт. А ось люди, які користуються автобусами, тролейбусами та трамваями, нарікають, що зупинки, майже всі зупинки у столиці погано розчищені і людям доводиться просто перестрибувати через півметрові кучугури, аби дійти до того ж автобусу або маршрутки. Ну, так з палки я можу перейти на і друга, і третя на сюди, на остановку. Ну, хоча б до остановки. Як сюди зайти мені? От скажіть, будь ласка. Міжнародний аеропорт Київ, напередодні в якому було скасовано 16 рейсів, сьогодні працює у штатному режимі. Деякі рейси відбуваються з невеликою затримкою, проте наразі жодний з них не відмінений. Там радять пасажирам перевіряти онлайн-табло та завчасно приїжджати до аеропорту. А ось синоптики не втішають своїми прогнозами. Сьогодні в Києві ще очікуються інтенсивні снігопади, а вже завтра негода має відступити. Будемо на це сподіватися. Олю. Дякую за оптимістичний прогноз. Даніл Снісар, це був з розповіді про наслідки стихії і дорожню ситуацію у столиці. Сьогодні розпочався останній цього року пленарний тиждень у Верховній Раді. Про плани депутатів дізнаємось від нашої Олени Зоріної. Олено, вітаю тебе. То чим обранці будуть перейматися перед святами і чи взагалі хтось прийшов на роботу? Олю, вітаю. Ну, хочу сказати, що у парламенті сьогодні панує передсвяткова атмосфера. Цей тиждень останній в цьому році, коли депутати працюють у сесійній залі. Відкриваючи засідання, спікер Андрій Парубій привітав обранців із Днем Святого Миколая і навіть запитався, чи всі були чемними. Самі ж обранці вже сьогодні почали підводити підсумки року і обурювалися тим, як падає курс гривні. Деякі фракції, зокрема Батьківщина і Радикали, у зв'язку з цим запропонували якомога швидше вирішити кадрове питання у Нацбанку, звільнити Валерію Гонтареву і призначити наступника. Це, ймовірніше за все, можуть зробити вже у цей четвер. Також тоді можуть ухвалити законопроект щодо приватизації. А упродовж тижня обранці мають намір звільнити від електронного декларування громадські організації, також посилити реформи децентралізації, захист від рейдерства. А сьогодні депутати мають розглянути питання паливно-енергетичного комплексу, а до того були питання соціального характеру, зокрема законопроекти щодо захисту людей з інвалідністю та реабілітацію. Олю. Дякую, Олена. Олена Зоріна про плани депутатів на останній робочий тиждень року. Адміністрація Дональда Трампа вважає, що Росія втручається у внутрішні справи країн у всьому світі і фактично визнала Москву як суперника. Про це йдеться у новій стратегії національної безпеки США. Документ представив президент Дональд Трамп. Росія і Китай кидають виклик могутності, впливу та інтересам Сполучених Штатів, йдеться в документі. Пекін і Москва використовують технології, пропаганду і силу, щоб сформувати світ, який суперечить цінностям демократії. А поєднання російських амбіцій та військових можливостей створюють нестабільність в усій Євразії, наголосив Трамп. На його думку, Америка вступає в нову еру протистояння. І водночас глава Білого Дому виступив за побудову партнерських відносин як з Росією, так і з Китаєм. Ми представляємо світові нашу нову стратегію безпеки. Вона базується на принципі реалізму, керується нашими життєво важливими національними інтересами. Сьогодні Сполучені Штати зіткнулися з суперниками – Росією та Китаєм, які прагнуть кинути виклик американському впливу, нашим цінностям і добробуту. Ми будемо намагатися збудувати тісне партнерство з цими та іншими країнами, але водночас захищатимемо наші національні інтереси. Під час голосування в Раді безпеки ООН Сполучені Штати скористалися своїм правом вето і заблокували проект резолюції щодо Єрусалима. Водночас решта 14 країн-членів Радбезу, серед них і Україна, підтримали документ. Такий результат голосування викликав обурення з боку США. Поспред Сполучених Штатів Нікі Гейлі назвала це образою, яку американці не забудуть. Заблокована резолюція мала засудити будь-які односторонні рішення щодо Єрусалима. Крім того, у документі містився заклик до країн
країн світу не переносити своїх представництв до Єрусалима. Нагадаю, 6 грудня президент США Дональд Трамп визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і пообіцяв перенести туди посольство США. Передвиборча кампанія з пабу – це про Пучдемона. Після усунення від влади він переховується від суду в Бельгії. Як колишній каталонський лідер почувається за тиждень до виборів, розкажуть наші кореспонденти. За чашкою кави в товаристві соратників дивитись футбол у бельгійському пабі. Так проводить час Карлес Пучдемон. Каталонський лідер усунений від влади в Брюсселі вже півтора місяця. Іспанія видала європейський ордер на його арешт, але Бельгія не квапиться з екстрадицією. Повернутися до Барселони Пучдемон обіцяє в разі перемоги партії, що підтримують незалежність. Це також має стати підставою для закриття політичних судових справ, вважає він. Ми не здамося, нас не змусять відмовитися від вільної країни. Країни, у якій є змога жити самостійно, фінансувати свою освіту, охорону здоров'я, інфраструктуру. З виборцями Пучдемон спілкується телемостом. Тим часом у Барселоні не вчухають протести з вимогою звільнити політиків, причетних до проголошення незалежності Каталонії. Мадрид порушив кримінальні справи стосовно 20 чиновників. Утім, більшість із них беруть участь у місцевих виборах, які відбудуться 21 грудня. У консульствах Іспанії за кордоном вже відкрили дільниці для голосування. Думаю, зараз дуже важливо проголосувати, тому що насправді у нас вперше є можливість для самовираження. Референдум не визнали, але тепер ми зможемо законно сказати, чого хочемо для Каталонії. Місцеві вибори повинні врегулювати каталонську політичну кризу, сподіваються і в Мадриді, і в Брюсселі. За даними останніх опитувань, шанси на перемогу і у прихильників незалежності, і у тих, хто за єдність, однакові. Ольга Клюєва, Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Репортери без кордонів назвали найнебезпечніші країни для журналістів. За даними авторитетної правозахисної організації, це Сирія, Мексика, Афганістан, Ірак та Філіппіни. Лише від початку року у світі загинули щонайменше 65 працівників ЗМІ через їхні журналістські розслідування. Україна теж фігурує у звіті репортерів без кордонів через викрадення 2 працівників ЗМІ на окупованих територіях Донбасу. Йдеться про полонених журналістів Станіслава Асєєва і блогера Едуарда Неділяєва, яких не закону утримують терористи ОРДЛО. Одеса СБУ викрила росіянина, який організував схему легалізації переказу грошей до Російської Федерації тимчасово окупованих територій. Той створив систему нелегальної конвертації, зокрема, із використанням біткоїнів. СБУ встановила, що чоловік підтримує прямі зв'язки з керівництвом деяких міністерств і силових відомств Росії. У Запоріжжі місцевий Кулібін перетворив власну квартиру на підпільну майстерню з виготовлення вогнепальної зброї. Чоловік скуповував мисливську травматичну зброю, а потім переробляв її на бойову. Під час обшуку в його помешканні знайшли запчастини для пістолетів-автоматів, а також вже готові 2 автомати Калашникова, пістолет, кулемет Шпагіна, глушники до зброї і 1500 набоїв різного калібру. Усю цю зброю запорізький самоділкін виготовляв на замовлення місцевого криміналітету. А в Дніпрі затримали банду злочинців. Усі 5 місцеві жителі. На їхньому рахунку кілька резонансних розбійних нападів, грабунки і здирництво. Вдома у затриманих правоохоронці виявили арсенал зброї, боєприпаси, вибухівку, підроблені печатки державних органів і купу награбованого, зокрема ювелірні прикраси і годинники елітних марок. На час слідства злочинців взяли під варту. Їм світить до 15 років позбавлення волі. На Львівщині викрили канал постачання наркотиків з країн ЄС до України, яке організувало подружжя педагогів. Наркодилерами виявилися вчителі середньої школи. Один викладав основи безпеки та історію, інший – англійську мову. Під час обшуків вони знайшли амфетамін, опій і психотропні пігулки. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає понад 250 тисяч гривень. Ділкам загрожує до 12 років тюрми. У Дніпрі горе-матір на 3 доби залишила 5 дітей зачиненими вдома. Знайшли бідолах патрульні – брудних, голодних, серед сміття і ганчір'я. 2 старших хлопчиків передали до реабілітаційного центру. І ще 3, серед яких однорічна дівчинка, залишили в лікарні, розповідає Олена Мондалюк. На ліжку брудна постіль, усюди розкидане одяг, сміття на підлозі, на полицях, на столі і на плиті. Обдерті шпалери. Так виглядають кімнати, де проживають 5 дітей. Забрати їх від гори матері у поліції попросила бабуся, бо її донька вкотре лишила їх без нагляду. У наймолодшого, якому лише рік, дерматит. Він не вміє сидіти. Діти були неухожені,
Тобто ми провели санобробку, помили, підстригли. За 4 дні, кажуть медики, до дітей ані мати, ані бабуся не навідувалися. Проте ми обох застали вдома. У будинку немає ні води, ні газу, є лише світло. Матір дітей, 28-річна Еля, вагітна вже 6-ю дитиною. Каже, вона мати-одиначка, виховує як може. Білизну діти беруть самі, їсти завжди є що. Дітей і мати, і бабуся сподіваються забрати. Вчора маленький був годик, ну, то есть я позавчора була там, вчора, сьогодні, опять же, ну, після міліції, опять же, туди їду. Передати речі, передати покушати. У школі, де навчаються старші хлопчики, нам розповіли, що успіхи у них посередні, діти постійно брудні, часто хворіють. Диспансеризацію діти не приходять. Відказ від проб манту мамини. Отказ, отказ, отказ. Мамі неоднократно говорилося, що це обов'язкова прививка. Взагалі прививки всі зараз обов'язкові, тому що туберкульоз у нас дуже-дуже процвітає. До школи хлопчиків також збирають чи не всім світом. Хтось допомагає одягом, хтось приладдям. Щоб перевірили, допомогли якось сім'ї, то зверталися в соціальну службу. Були відписки про те, що все нормально. У соціальній службі заявили, що хочуть позбавити матір батьківських прав. Поки що це не остаточне рішення. Жінка не п'є, не вживає наркотиків. Цілком можливо, що діти знову повернуться. Медики кажуть, попри бруд в оселі, сумують за домівкою. Олена Мандрюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Кропивницькому відкрили міський шаховий клуб для всіх охочих. Клуб «Гамбіт» облаштували у новому приміщенні з сучасним ремонтом у центрі міста. На це з міського бюджету витратили понад 1 мільйон гривень. Займатися тут з досвідченими тренерами зможуть безплатно всі охочі, без вікових обмежень. Також у клубі чекають і на людей з інвалідністю. Для цього на вході обладнали зручний пандус. Раніше відвідувачам шахового клубу доводилося тулитися у підвальних приміщеннях без жодних зручностей. Охочих записатися до клубу вже чимало. Лише за перший день роботи заявки подали кілька десятків дітей і підлітків. Плітка шахматного поля мені особі наподобалася в цьому шахматному клубі. Ну, в цілому, отличний шахматний клуб. Прежде всього, шахмати розвивають, во-первых, логіку, прежде всього. Також дають можливість просчитувати варіанти наперед, це дуже допомагає в житті. Також дуже сильно розвиває пам'ять. Я благодарна бабушці за те, що вона мене сюди привела. Чим нравиться? Позиції там рішати, всяка гра. На іржавому автомобілі через 10 країн до Африки. У таку авантюрну подорож сьогодні вирушили 3 сміливців з Миколаєва, серед яких і наш колега, оператор регіонального корпункту Ігор Попов. До речі, за мандрівкою можна буде стежити чи не в реальному часі. Як саме? Далі в сюжеті. Андрій, Ігор і Сергій – друзі «Не розлий вода». Домовилися про мандрівку з Миколаєва до Африки 1,5 року тому. Весь цей час готувалися, відремонтували старенький ішкомбі, куплений за $300, розробили маршрут. На інший континент хлопці діставатимуться через Європу, перетнувши 10 країн. В Іспанії сядуть на паром, який доправить їх у Марокко. Во-первых, ми хочемо показати, що путешествовать можна як угодно, куди угодно і на чому угодно. Що найголовніше – желання. Ну і, во-вторых, щоб було що дітям розказати. Конечна точка – це Гамбія, город Банджул, 8 тисяч кілометрів. Вже в Африці хлопці приєднаються до автопробігу «Банджул Челлендж». Щорічно його учасники з усіх куточків світу добираються до Гамбії на старих автомобілях. Там продають машини на аукціоні, а виручені гроші віддають на благодійність. Усі етапи українці висвітлюватимуть на своєму ютуб-каналі carfoman.com. Ми беремо з собою ноутбук, ми будемо монтувати 3-4 дні короткі мінутні ролики. Люди можуть бачити і слідити за нами, як що у нас відбувається. У складі команди наш колега, оператор Миколаївського корпункту Ігор Попов. Він бере з собою різні відеокамери і квадрокоптер. Усе, щоб максимально яскраво відобразити африканські пригоди. Ми зможемо це зняти з висоти, де буде видно, що моря, що океани, що пісок, що сніг. У 20-річному Іже Ігор, як досвідчений водій, впевнений на 100%, тому що завбачливо перебрав усі деталі власноруч. У нас, звісно, так скажемо, пакет інструментів і запчастей мінімальний. Но мы не настолько технологичный автомобиль, чтобы брать множество запчастей. Если вдруг что-то зашуродило, застучало, это уже по звуку я определяю. До Гамбії 30 відчайдух планує дістатися всередині січня. Додому повернуться вже літаком. Що чекає екіпаж в дорозі, яких людей зустрінуть, з якими труднощами доведеться боротися, дивіться в наших випусках новин у найближчі 4 тижні. Ольга Клюєва, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, телеканал Інтер, Миколаїв.
Сезон ялинкових ярмарків у розпалі. Волинь серед рекордсменів постачальників новорічних дерев в Україні. Кілька десятків тисяч ялинок уже відрядили на схід і південь України. Як вирощують зелених красунь на продаж – в сюжеті наших кореспондентів. Третій рік поспіль Олексій купує до новорічних свят ялинку в горщику. Каже, вона не сиплеться, до того ж потім її не доведеться викидати, а можна висадити на подвір'я. Цього разу чоловік придбав одразу дві – додому і в школу для дитини. Зокрема, ми висадимо біля школи потім цю ялинку. Це буде така акція з школярами першого класу, які своїми руками посадять якусь ялиночку і кожного року, вчившись в цій школі, будуть ходити і дивитися, що вона там росте. Тим більше вони будуть робити так кожного року, і вже на 11 класі їх буде 10 дерев. У місцевому насіннєвому центрі ялинки в контейнерах спеціально вирощують до зимових свят. Загалом пропонують 8 видів новорічних дерев. Кажуть, волиняни віддають перевагу ялинкам. У південній області везуть переважно сосни. Адже вони стійкіші до температурних коливань. На підприємстві навіть кримську сосну адаптували до місцевого клімату. Від сосни, звичайно, вона відрізняється довжиною хвої, відрізняється тим, що в неї більше мутовок, і коли формується шишка вже на сосні, то в неї набагато більше шишок. Коштують ялинки в горщиках від 300 гривень. Зрізані деревця – дешевші. Ось такі трохи більше 2 метрів виростають приблизно за 10 років. Цьому дереву так, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12 років. Хвойні дерева, такі як ялина звичайна і ялиця біла, у молодому віці до 10 років вони відрізняються тим, що вони дають незначний приріст. Якщо подивитися на приріст річний, у роки до 10 років тут є приріст, ну, десь 15 сантиметрів, тут 10. А це дворічні саджанці ялини. На підприємстві їх спеціально вирощують для майбутніх плантацій новорічних дерев. Зараз в області на плантаціях росте більше ніж 1,5 мільйона ялин. На цій ділянці 5-річні деревця. Їх уже починають зрізати на продаж. Вибирають найпринадніші. А вже навесні на місце зрізаних висадять нові саджанці. Зусиль потребує, тому що треба, будемо казати, перший рік треба робити догляд із проходним сапкою, от, потім косою, порядка 4-5 доглядів треба щороку зробити, щоб ну, не було, не заростало. Уже зараз волинські лісники реалізували майже 50 тисяч зелених красунь, а що ближче до свят, попит зростатиме. Ціна стартує від 40 гривень за деревце. Вартість залежить від розміру та виду. Даніл Снісер, Олександра Фетисова, Юрій Фетисов. Новини телеканал «Інтер», Волинська область. З Днем Святого Миколая привітали кропивницьких водіїв поліцейські. У центрі міста патрульні у новорічних шапках з усмішками, яскравими наліпками зупиняли водіїв. Але не через порушення, а щоб привітати зі святом. Усім дарували мотиваційні наліпки «Я – надійний водій». Керую відповідально та не розмовляю телефоном, коли за кермом. Водії спершу бентежились через зупинку поліцейськими, але потім залюбки дозволяли їм клеїти наліпки і бажали інспекторам побільше законослухняних громадян. Привітати наших водіїв, закликати їх до того, щоб вони були відповідальними водіями, щоб вони керували автівкою, дотримуючись правил, щоб вони керували своїми емоціями, відповідно керували своїм життям. Життям тих людей, які знаходяться у вас в авто, життям тих людей, які навколо вас. Дякую, бережіть дякую, себе. Дякую. Дякую. Бережіть себе. Ну, ми теж вітаємо всіх зі святом. Нехай Миколай захистить наших мужніх воїнів і порадує чемних діток подарунками. Нагадуємо, що сьогодні ввечері на Софійській площі урочисте запалення головної ялинки країни. Яскраве видовище ми плануємо показати наживо, тож приєднуйтесь до нас о 17:40. Гарного дня!